Допомога, надана протягом перших 4 хвилин, збільшує шанси на порятунок на 30%, зазначають лікарі. Однак не кожен може надати цю допомогу потерпілому. У Дніпрі все частіше проводять тренінги, де спеціалісти розказують, як врятувати людину та полегшити її страждання. Не виключені й прийдешні вихідні. У місті інструктори громадської організації «Медкорп» розкажуть і покажуть, як зупинити кровотечу, що робити при травмах та опіках, як робити серцево-легеневу реанімацію. Про актуальність таких навичок сьогодні поговоримо з інструктором та керівником громадської організації «Медкорп» Олексієм Турчаком. Вітаю вас, Олексію, у студії «Відкритого». Тож, для початку розкажіть нашим глядачам, чим займається ваша організація. «Медкорп» – це волонтерська громадська організація, тобто всі наші члени – це волонтери, вони займаються своєю діяльністю в вільний від основної роботи час. І ми займаємось, у нас два основних види напрямки діяльності, можна сказати. Це безпосередньо проведення тренінгів з надання першої домедичної допомоги і супровід масових заходів у нас в місті. Тобто це День міста, інші гуляння, ось, наприклад, новорічні свята. Ми патрулюємо місто, якщо комусь стає зле, ми намагаємось надати допомогу до приїзду швидкої. Ми спочатку створили організацію, коли повернулись з зони операції об'єднаних сил, тобто майже всі члени нашої організації – це бойові медики. Ми створили громадську організацію, пройшли сертифікацію, почали займатися тим, що проводимо тренінги. І це приблизно з кінця 2017 року ми почали проводити тренінги, і за цей час в нашому місті, тільки в Дніпрі, через нас пройшло вже більше 10 тисяч людей. Тобто ми вже більше 10 тисяч навчили, і це абсолютно різні організації. Тренінг, який ви плануєте, розкажіть про нього. Яка програма і на кого вона розрахована, власне? Цей тренінг, який пройде цими вихідними, це тренінг за міжнародним протоколом BLS – Basic Life Support – базова підтримка життя. Цей тренінг розрахований майже на всіх. Єдине таке обмеження – це вікове обмеження, тобто від 16 років. Тому що дітям бажано таку інформацію не слухати. Це єдине майже обмеження, і можуть на цей тренінг прийти абсолютно всі. Під час цього тренінгу ми розглядаємо, по-перше, як діяти на місці пригоди. Тобто, в першу чергу, це власна безпека, як себе поводити. Потім розглядаємо доволі такий великий блок – це зупинка кровотеч. Потім йде втрата свідомості, як розпізнати, що людина втратила свідомість. Що робити, якщо людина втратила свідомість. Потім серцево-легенева реанімація з використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора. А також розглядаємо, як правильно визвати швидку допомогу і невідкладні стани. Це інфаркти, інсульти, напади судом, перекриття дихальних шляхів, алергічні реакції, опіки і тому подібні речі. Тобто розглядаємо майже всі питання, які цікавлять людей. Які вправи зазвичай найскладніше даються на тренінгах? Для інструктора, мабуть, найскладніша частина – це кровотечі, а для людей – це саме серцево-легенева реанімація, тому що не завжди вистачає сили. Але багато хто намагається, і потім з подання інструкторів все виходить правильно. Розглядаємо теоретичну частину, і потім одразу вклинюємо практичні заняття, тобто практика зупинки кровотечі, плюс ми практику не просто там один раз наклали жгут і все, і зупинились на цьому. Один на одному наші учасники тренінгу накладають жгути в різних ситуаціях, додаємо якісь стрес-фактори, тобто можемо навіть для того, щоб людина відчула себе у стресовому стані, там, кинути якусь, муляж відірваної кінцівки, наприклад. У нас таке навіть є. Тобто людина має розуміти, що для чого вона це робить, і що вона, якщо вона тут стикається з цими стресовими факторами, то вона у реальних подіях вже не буде на них зважати. Чи безкоштовне навчання? Як записатися на ці курси? Так, наші відкриті тренінги безкоштовні. Ми проводимо їх вільний від роботи час. Зазвичай це у нас приблизно 1-2 тренінги на місяць. Ми розміщуємо оголошення про наші тренінги в наших соцмережах, тобто це Facebook, Instagram та Telegram. Якщо ми там розміщуємо оголошення, там є Google форма для запису. Можна перейти за посиланням, записатися і приходити на тренінг в назначений час та місце. Чи кожен може оволодіти навичками надання першої домедичної допомоги, та чи достатньо для цього одного заняття? Можуть навчитися абсолютно всі. Тут немає ніякої медичної науки, не треба медичної освіти для того, щоб вміти надавати першу домедичну допомогу. Але я вважаю, що одного тренінгу недостатньо, тому що це все ж таки великий об'єм інформації, і людина не завжди все запам'ятовує. У нас є підказка, як можна згадати, тобто ми створили в тому самому телеграмі бот, який допомагає людям згадати все, що ми пройшли на тренінгу. Дякую за цікаву бесіду. А я нагадую, гостем прямого ефіру новин сьогодні був інструктор та керівник громадської організації «Медкорп» Олексій Турчак. Говорили про тренінг надання домедичної допомоги, що пройде вже цими вихідними.